Дезінфекція водопровідних мереж для південного міста необхідна та обов'язкова. У Херсоні її проводять щовесни, та оцю профілактичну процедуру часто плутають із хлоруванням води. Хоча насправді фахівці кажуть, нічого спільного в них немає. Щорічна процедура покликана знезаразити шляхи, якими вода потрапляє до споживачів. А от сама вода, що подається зі свердловин, не хлорується. Вот эта зеленая лужайка, под ней находится огромный зал, в котором хранится вода. Вода подается, накапливается там и подается потребителю в пиковые часы. Хлорируется у нас вода, обеззараживается, только та, которая попадает потребителю из этого резервуара. Если она попадает потребителю напрямую из скважин локальных, хлорирование не производится, технологии это не предусмотрено. То есть вода, поднимаемая нами с подземных глубин около 100 метров, она безопасная, она никаких инфекций, ничего не содержит. Про те, що у цьому приміщенні колись зберігався небезпечний рідкий хлор, тепер нагадує лише його назва та ось ця позначка. Від застосування хлору для знезараження води у Херсоні відмовилися. Його замінили на гіпохлорид натрія. Він безпечніший для здоров'я людини та навколишнього середовища. У Херсонському міськводоканалі хваляться сучасним обладнанням. Зараз ми в новому приміщенні, називається вона дозаторна, дозується тут гіпохлорид натрія. Це вещество безпечне во всіх відносинах, яким производиться обеззараження води. Тобто хлорування в місті Херсоні, площадки першої насосної станції, на якій ми знаходимося, не производится. Нова техніка працює і тут. У бригади, яка обслуговує водопровідні мережі, на 16 квітня заплановано багато роботи. Аби не залишати херсонців без води зайвий раз, саме у день, коли проводитимуть промивання водопровідних мереж, вони будуть лагодити те, що потребує ремонту. Зараз ми вскриваємо камеру. В камері знаходиться у нас задвіжка 400 мм. Большая задвижка 400 мм, которую мы будем менять с корпусом целиком. Вот идут сейчас подготовительные работы для вскрытия вот этой камеры. Чтобы мы не держали наших абонентов без воды, все-таки работа будет проводиться целый день нежелательно людей без воды оставлять. Так что заранее мы подготовимся, потом в один день, 16 числа, эту работу выполним, и будет все нормально. Усі ремонтні роботи бригада планує закінчити в один день, а тому зайвого клопоту херсонці не матимуть, адже води у них цього дня не буде через дезінфекцію мереж. Дезінфекція, яка у нас буде проведена 16 числа, буде засипатися хлор повищеної концентрації, заливатися в систему, прогонятися по всім трубам, по насосним, після чого буде контролюватися в так називаємих диктуваннях, то есть это наиболее удаленные, труднодоступные точки водопроводной сети. И вот там будет контролироваться остаточный хлор. Когда он достигнет определенной величины, значит, после чего сети должны несколько часов постоять в такое состояние с хлорной водой. И утром 17 числа подача воды будет возобновлена. То есть та вода, которая находилась в системе, надо открыть краны, слить ее, промыв таким образом не только городские системы водопровода, но и внутридомовые, и внутриквартирные тоже. Вже на ранок 17 квітня подача води відновиться. При цьому потрібно відкрити усі крани, аби промити мережі і сточити воду зі знезаражувачем. Нагадаємо, до 16 ж квітня потрібно підготуватися і запастися водою, аби уникнути тимчасових незручностей.